брати і сестри, настав час нам розпочинати наше вечірнє богослуження. Ми підійшли до такого часу, коли ми почали святкувати це велике свято, в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Саме з цієї події почалося те, що є причиною того, що я і ти, ми є сьогодні діти Божі. Ісус Христос в'їхав в Єрусалим не для чого іншого, але для того, щоб стати цією надзвичайно важливою жертвою, щоб стати жертвою за тебе і за мене, щоб стати жертвою за твої і мої гріхи, і щоб зробити нас своїм насліддям. І тому перед початком цього зібрання я прочитаю місце із Слова Божого, а брати потім будуть продовжувати говорити про цю історію, говорити про цю подію і розказувати нам, хоч ми вже і знаємо, але вона ніколи, ця подія, не буде для нас занадто знайомою. І кожного разу ми будемо слухати її з великим задоволенням, тому що так починалося твоє і моє спасіння. І так читаю Євангелія від Марка, 11 розділ. Читаю з 8-го віршика і нижче. «Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: "Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида! Осанна на висоті!" Народ прославляв Ісуса Христа, який входив в Єрусалим. Вони не розуміли, що саме робиться, що саме робить Ісус Христос, входячи в Єрусалим. Вони думали, що це починається їхнє визволення від римського цього полону, від римського іга. Але насправді це починалося Царство Небесне. Пізніше апостоли зрозуміли, в той же момент і апостоли не розуміли, що саме робиться. Але народ прославляв Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми сьогодні в цій нашій першій молитві, перед тим, як ми почнемо це зібрання, щоб перш за все ми прославили нашого Господа, ми віддали Йому шану, ми віддали Йому славу і хвалу за все, що Він зробив для нас. Тому що сьогодні ми вже знаємо дуже добре, для чого Христос ішов в Єрусалим, що саме станеться буквально через декілька днів. І тому, дорогі мої брати і сестри, починаючи це зібрання, давайте встанемо на наші ноги, прославимо нашого Господа за всі Його блага і попросимо благословення на цей вечір. Господь наш і Бог наш, пастирю добрий, Спасителю Ісусе, ми в цей час прийшли на це місце не для чого іншого, але для того, щоб прославити Тебе, щоб звеличити Тебе, щоб принести Тобі хвалу. Гарбатері мене гаскубре, дорога у Господа Грейзен. Ава, Отче, Сину Божий, Спасителю Ісусе, величаємо Тебе, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі, Господь наш і Бог дорогий. Коли Ти йшов в Єрусалим, народ прославляв Тебе, народ величав Тебе, народ стелив одежі свої, народ стелив пальбові віття, Господи Боже. Хоч і не розуміли всього цього, але робили це, Господи. Сьогодні ми розуміємо і ми дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти зробив для нас. Арбаделі мене гаскібрі драум, Господа Грейзен, хал парданавна басада, скрімен раум, Господа Грозен, алілуя. Амінь. Господи Боже, честь Тобі, хвала і слава. Раван дребеляга скодар вдрагав Господа Грейзен. Ава, Отче. Господи Ісусе, пастирю наш, ми в цей час на цьому місці щиро Тебе дякуємо за Твою велику любов, за милість, за доброту і ласку. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішній прошедший день. Від самого ранку Ти благословляв нас, Господи, і зараз цей вечір Ти знову дав нам можливість бути на цьому місці, де ми хочемо щиро прославити Тебе за Твою величезну любов, за милість, за доброту і ласку, Господи. Велике Ти зробив для нас, коли прийшов на цю землю, пішов на Голгофу, віддав своє життя за нас, щоб нам дати життя вічне, зробив нас своїм насліддям. Дякуємо Тобі, Господь наш і Бог. Сьогодні ми згадуємо той чудовий Твій вхід в Єрусалим. Боже, народ тоді не знав, коли славив Тебе, коли знімали свій одяг і ложили під ноги осляті, коли різали це віття і ложили на дорогу, Господи. Вони не повністю розуміли, що це таке, але вони це робили, прославляючи Тебе, Господи. Сьогодні ми народ Твій, ми знаємо, що саме, якою ціною Ти купив для нас це спасіння, і тому ми Тебе щиро дякуємо, Господи, за все, що Ти зробив для нас, за те, що Ти став нашим спасінням, за те, що Ти став нашим іскупителем і жертвою за наші гріхи. Боже, і зараз ми Тебе молимо і просимо від самого початку і до кінця. Благослови це вечірнє зібрання. Всіх братів, які будуть говорити Слово Твоє, благослови. Хористів, які будуть співати імені Твоєму святому, благослови. Наших гостей, наших друзів, всіх, кожного, хто є на цьому місці. Хай Твоє благословіння пролється абсолютно на кожного, як той дощ проливається на землю. Боже, Тобі єдиному хай буде честь, хвала і слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Цей день славний я хочу співати для Христа, о ласку, добрість і любов, прославлять Його ім'я. Завжди я хочу співати своїм славним голосом, щоб і у світлості бути з моїм Ісусом Христом. О, серце Тебе слави, душа моя, бо без Тебе я завжди в серці вільний чурав. А тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові Ти мене врятував. О, за це Тебе слави, душа моя, бо без Тебе я завжди в серці вільний чував. А тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові Ти мене врятував. Ісус тепер закликає, не зажинай серця ти, світлом тебе він провадить, аж до високого ти, світло за ним підвищися, радістю будеш тоді. Духа Святого одержиш, щасливим новим будеш ти. О, за це тебе слави, душа моя, бо без тебе я завжди в серці мій відчував. А тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові Ти мене врятував. О, за це тебе слави, душа моя, бо без тебе я завжди в серці мій відчував. А тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові Ти мене врятував. Слава Господу! Я дякую Богові за цей чудовий час, що ми маємо на цьому місці. Ми можемо прославляти ім'я Господнє, згадуючи про всі милості Божі. До цього часу нам допоміг Господь. Прийшов той час, коли ми в скорому часі будемо згадувати про смерть нашого Господа, про Його страждання і про Його дивне воскресіння. Є за що дякувати Господу, тому що Він переміг смерть. Смерть не мала сили і влади над ним. Нам є за що величати Його, тому що Він нам відкрив своє Слово, Він нам відкрив у великій своїй милості свою любов, просвітив наш розум, щоб ми зрозуміли, до чого Він нас покликав. І коли Слово Боже нам розказує про ту історію, про Воскресіння Ісуса Христа, воно нам нагадує про те, що учні Його і жінки, які слухали весь час Його і слухали це навчання, яке Він вчив, говорять про те, що вони не йняли віри цьому. Вони весь час якби не могли зрозуміти, як же це дійсно сталося, невже Він воскрес? Вони були дуже здивовані. І як переді мною вже брат нагадував, так само і ці два учні, вони говорили, а ми сподівалися були, що це той, що має прийти і спасти Ізраїля. На жаль, вони були розчаровані, на жаль, вони боялися, що можуть прийти і до них, постукати в двері, відкрити, і забрати, і посадити в в'язницю. Вони боялися. І тому ця історія про Воскресіння ще й говорить до нас, до людей. Чи дійсно ми віруємо, що Ісус Христос, Він воскрес? Подібно тими словами, коли Господь говорив до Петра, 3 рази питався його, чи ти дійсно мене любиш, Петре? Тими словами Він хотів якби проговорити до серця його, чи дійсно ти покаявся, розкаявся у своєму тому всіх поступках, які ти робив, і чи дійсно ти готовий йти навіть і до смерті за мною? І тому в сьогоднішній час я би побажав в ці дні, коли ми будемо святкувати ці дні Воскресіння, ми своє серце перевіряли, чи дійсно ми віруємо, що Господь воскрес. Воскрес у моєму і в твоєму житті. Воскрес в тому, що я є живий для Господа і готовий Йому служити. Він воскресив мене і тебе до нового життя. В сьогоднішній день ми згадуємо цю історію, коли Ісус Христос увійшов у храм. Це написано в Євангелії від Луки в 19 розділі, 45 вірші, говориться так. А коли Він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи, написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященники і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Це Слово Боже нам нагадує цю історію, коли Ісус Христос увійшов у храм. Ви знаєте, це є дивно і дуже добре навіть в тому ці слова, коли говориться «Христос увійшов у храм». Коли будувався храм, ми знаємо, що і були такі випадки, коли храм наповнювався славою Божою, що навіть священники не могли у ньому пробувати. Но в даний час, коли Христос прийшов у храм, Він почав щось робити, тому що храм був занечищений, у ньому була нечисть і був гріх. У ньому робилося все, що завгодно, але тільки не те, щоби славилося ім'я Господнє. І тому, коли Христос увійшов у храм, Він почав виганяти все те, що там було до цього часу. Продавали, купували, торгували, все, що хотіли, те люди робили, но Бога не шукали. Але Слово Боже нам нагадує і говорить це і в першому посланні апостола Павла до Коринтян, 3 розділі, в 16 вірші, говориться так. Чи ви не знаєте, що ваше тіло – то є храм Духа Святого, в якому Він проживає? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той – то є ви. Ви бачите, на сьогоднішній час Слово Боже нам говорить, що тим храмом є ми. Це є я із тобою, дорогий брат і дорога сестра. Цей храм ми є, наше тіло. І Слово Боже нам за це говорить і нагадує, то є храм Божий, в ньому проживає Дух Божий. Ще в об'явленні Івана Богослова Слово Боже говориться так. Ось я стою, це 3 розділ, 20-й вірш говориться, ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Слово Боже нам нагадує і говорить, що Господь стоїть під дверима і стукає, це є двері серця. Коли хто стукає в двері, значить його намірення є для того, щоб війти, але йому потрібно відкрити ці двері для того, щоб він міг війти. І ви знаєте, в сьогоднішній час Бог через своє слово стукає до мого і до твого серця. Можливо, людина собі думає, що кожен раз, коли ми приходимо на зібрання, це просто людина собі говорить чи проповідує брат і все. Але насправді Дух Святий говорить до мого і до твого серця, бо Він хоче, щоб те слово, воно жило в моєму і твоєму серці. Свого часу колись молодий пророк Самуїл, він собі думав, що до нього просто людина говорить чи священник, а насправді до нього говорив Бог. До нього говорилися Божі слова, і Бог щось хотів йому сказати. На сьогоднішній день Бог сьогодні хоче мені і тобі сказати про велику свою любов. Він хоче тобі і мені сказати, що Він хоче жити в моєму і твоєму серці, бо Він хоче наше життя міняти, щоб воно було похожим до Його, щоб ми були діти Його в цьому світі і світили Його світлом. Ви знаєте, пророк Єремія, він сказав за людське серце такі слова, що серце людини, воно є як невигойна рана, воно невигойне є. Серце людини, воно є невигойна рана, воно не загоюється. Але прийшов Господь, і Він і має силу це серце поміняти. Знаєте, на сьогоднішній час людська наука, люди до того дійшли, що дійсно вони можуть просто людині пересадити серце, поміняти його. Навіть кажуть, останній час уже мертве серце можуть, австралійські вчені взяли і пересадили в живу людину. Це люди можуть зробити, але Бог робить набагато інші операції, зовсім другі операції, міняє серце і замисли людини, коли він входить в її храм, у її життя. Ми можемо просто подивитися, наприклад, апостола Павла, який цей чоловік був. Він переслідував християн, він їх вбивав, вдирався в доми, витягував чоловіків і жінок, віддавав їх на суд, він їх переслідував, він думав, що він добре робить. Но прийшов той час, коли Бог проговорив до його серця і поміняв його серце, не так, як люди міняють, але Бог поміняв його серце так, що він зрозумів, кому потрібно служити, перед ким потрібно кланятися і кому славу і честь віддавати. Він поміняв своє життя. Ви знаєте, в сьогоднішній час я би бажав, щоб ми почули голос Господній, і ми перевірили наше життя і наше серце, чи воно є очищене Господом. Бо коли Христос увійшов в храм, Він почав виганяти все, що було нечисте. Храм був занечищений. В сьогоднішній час Бог має силу очищати мене і тебе, моє і твоє життя. Ця сила є в Його крові, яку Він пролив на Голгофі. Він заплатив велику ціну за мене і за тебе, заради того, щоб ми були очищені і святі, щоб ми були незалежні від цього гріха і цього світу, і ще в цьому світі, бо Він ставить ограду наді мною, над тобою, над своїми дітьми, бо Він кожного із нас кличе по імені, бо Він бажає наповнити моє і твоє серце своєю благодаттю і силою Духа Святого, щоб ти і я прославляли Господа в тілі і в дусі, що Він є живий, і Він воскрес, і Він буде жити в моєму житті, постільки Він мені призначив прожити на цій землі. Хай ім'я Боже буде благословене і прославлене в нашому житті. Йому слава і хвала хай буде повіки. Амінь. Хвала Тобі, Владико неба і землі, ми величаємо ім'я Твоє велике, Господь. Я дякую Тобі, Боже, що до цього часу нам Ти допоміг прибути на місце це, щоб ми чули Слово Твоє і величали Тебе, і славили за всі милості Твої. Алілуя, слава Тобі, Господі, Бог святий. Я дякую Тобі, що Ти нас знайшов в цьому світі і відкрив, Господи, дорогу правди і життя, щоб ми Тобі поклонялися в дусі і в істині. Боже, я дякую Тобі, Господь, за Слово Твоє. Я дякую Тобі, що Ти прийшов на цю грішну землю, знайшов кожного із нас і промовив це слово життя, щоб ми свої серця відкрили для Твоєї сили і благодаті, щоб ми своє серце відкрили для того, щоб Ти вливав воду життя для наших спрагнених душ. Я дякую Тобі, Господь, слава Тобі, хвала Тобі, хай буде, Боже. Прошу Тебе за кожного, хто є на місці цьому, щоб ці слова Ти промовляв і надалі до нашого життя, щоб ми розуміли волю Твою святу і слідували за Тобою. Боже святий, Ти маєш ключі від смерті і від аду, Ти маєш ключі від життя, Боже, але ключі від серця людського, Боже, і в кожного із нас в руці нашій. І тому Ти нам даєш, Господи, цю свободу і волю, щоб ми, Господи, на свій вибір знали і вибирали, чи відкривати двері серця нашого для Тебе, чи ні. Господи, Боже, дай кожному із нас розуміти, як від малого, так і до великого, що без Тебе в нас немає майбутнього, що без Тебе, Господи, в нас немає нічого. Боже, дай нам зрозуміти те, що в Тобі є все, щоб наше серце було відкрите для Твоєї сили, для Твоєї благодаті, для того, щоб Ти свою роботу робив в нашому житті. Буде Твій Дух, і там є воля і свобода. Тому даруй кожному із нас розуміти цю свободу. Свободу в тому, що ми можемо віддавати її для Тебе, щоб Ти керував нашим життям і нас використовував для своєї слави. Тому будь возвеличений, будь прославлений в нашому житті. Тобі хвала і слава хай буде Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Дорогая церковь, мне хотелось бы приветствовать вас словами Иисуса Христа. Мир вам. Мы сюда собраны на этом месте для того, чтобы прославлять всемогущего Творца, чтобы наша душа, наше сердце, оно было открыто и прославляло имя Отца Небесного. Ведь Слово Божье призывает нас и говорит, когда ты идешь в Дом Божий, то приготовь сердце свое к слышанию более, нежели к жертвоприношению. И я думаю, что в наше время мы готовы прийти для того, чтобы выслушать все, что Бог будет говорить к тебе и ко мне. Я желаю читать место из Писания, где сам Иисус Христос говорит нам таковые слова. Читаю Евангелие от Луки, 23 глава, 27 и 28 стих, говорит так. «И шло за ним великое множество народа, и женщины, которые плакали и рыдали о нем. Иисус обратился к ним и сказал: дочери Иерусалимские, не плачьте обо мне, но плачьте о себе и о детях ваших». Иисус Христос обращает внимание, свой взор, на плачущих женщин. Они идут за Иисусом, и, смотря на Него, они плачут. Думают, что Иисус Христос, как пророк Исаия свидетельствует о Нем, был наказуем и поражаем. Но Иисус Христос видел эту ситуацию совершенно иначе. Иисус Христос знал, что Его миссия была в том, чтобы прийти на эту землю и спасти людей от грехов их, чтобы дать жизнь людям. Но люди этого не поняли. И люди оплакивают Иисуса Христа, как будто Его смерть, и Он умрет, и на этом все. Его казнят, и все кончено. Но Иисус Христос, Он обращается к ним и говорит: нет, я вижу больше, чем вы. Я вижу дальше, и поэтому прошу вас, чтобы вы плакали не обо мне, но плакали о себе. Задается вопрос, почему, Иисус, ты так сказал? И, друзья, я читаю, где Бог через пророка, или, вернее, сам Иеремия обращается к такой скорбной душе своей, обращаясь к Богу, к народу израильскому, и говорит таковые слова. Книга пророка Иеремии, 9 глава, 1 стих. «О, кто даст голове моей воду, и глазам моим источники слез? Я плакал бы день и ночь о пораженной щери народа моего». Иеремия в скорби души своей говорит: «Я плакал бы день и ночь о пораженной щери народа моего». И Иисус Христос, делая свой торжественный въезд в именно Иерусалим, Он, смотря на Него, Он знал людей, знал их сердца, знал их ожесточение, и поэтому обращается к женщинам и говорит эти слова: «Плачьте о себе и о детях ваших». Почему Иисус Христос так сказал до женщин? Апостол Павел, пишучи в втором послании к Коринфянам, именно 7 глава, 9-10 стих, говорит так: «Ибо печаль ради Бога производит неизменное покаяние, а печаль мирская производит смерть». Печаль ради Бога производит неизменное покаяние. Поэтому Бог, Иисус Христос, смотрячи на людей, Он видит сердца людей, Он видит их ожесточение сердца, Он видит их будущность и говорит: плачьте о себе и о детях ваших. Друзья, как много теперь людей плачут о своих детях. Почему? Часто мы видим, дают записки: молитесь о наших детях. Почему? Они уходят в мир, они не хотят служить Богу, они не хотят делать то, что Бог хочет, или чего требуют от них родители, или к чему призывает их церковь. Но, друзья, вы знаете, я бы хотел привести одно такое свидетельство или не свидетельство, а одно слово, которое записано на страницах Священного Писания, где ангел Господень говорит до Захарии. И вы знаете, я так читаючи, меня это слово насторожило. И привело меня в такое состояние, чтобы я задумался, почему именно ангел Господень говорит таковые слова для Захария. Читаю 1 глава Луки, 16 и 17 стих. «И многие, говорит об Иоанне Крестителе, и многих из сынов Израилевых обратит к Господу Богу их, и предыдет пред Ним духе и силе Илии, чтобы возвратить сердца отцов к детям и непокорным образ мыслей праведников, дабы представить Господу народ приготовленный». Обратили внимание, здесь идет речь о том, что обращающий Захария, будучи исполненный Духа Святого, он говорит, чтобы обратить отцов, сердца отцов к детям. Часто в нашей жизни мы можем плакать и говорить: дети непослушные, они не хотят слушать нас. Но, друзья, когда мы так плачем, давайте задумаемся каждый над собою. Исполнил ли я до этого времени, когда я начал плакать, то, что повелел мне Бог? Ведь Бог говорил, чтобы мы наставили детей своих именно от юности, от отрочества, чтобы мы воспитывали их в Слове, чтобы мы прививали им время, Слово Божие, прививали им истинную науку. А у нас получается так, некогда. Работа, спешим, все многое-многое другое. И некогда. Мы не замечаем, а дети малые подрастут, и я начну их воспитывать. А когда дети подросли, они стали не слушаться. И поэтому Дух Святой, Он указывает, чтобы обратить сердца отцов к детям. И Христос, когда въезжал именно в этот Иерусалим, Он смотрел на него, и Библия Лука описывает нам, что он, смотря на него, заплакал о нем. Задается вопрос: Иисус, ведь ты же без греха, почему ты плачешь? Почему ты плачешь об Иерусалиме? Но давайте, друзья, обратим здесь внимание наше и посмотрим, почему Иисус Христос плакал. И Он указывает на острые причины именно народа Божьего, народа того времени, народа израильского. В настоящее время Он говорит к нам через это слово, чтобы каждый из нас задумался перед Богом, каково мое стояние, каково мое стояние семьи моей, каково именно сердце мое, чтобы предстать перед Богом. И Слово Божье говорит нам: «И когда приблизился он к городу, то, смотря на него, заплакал и сказал: „О, если бы и ты, хотя в этот день узнал, что служит к миру твоему». Первое, чтобы ты узнал, что служит к миру твоему. Друзья, узнали ли мы в настоящее время, что служит к миру моему и к моей семье? Чтобы впоследствии я не плакал именно в том, что мои дети, они не слушают меня. Но это сокрыто от глаз твоих». И дальше Христос говорит пророческое слово о будущем Иерусалиме. «Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя и окопами, и окружат тебя, и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не останется в тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения моего». Друзья, Иисус Христос говорит до женщин: «Не плачьте обо мне, но плачьте о себе и о детях ваших». И мы видим, что здесь Он говорит: за то, что вы не узнали моего времени, за то, что вы не приняли меня. Ведь я пришел для того, чтобы дать вам жизнь, для того, чтобы привести вас к Богу, для того, чтобы забрать все недуги, все трудности, все переживания, чтобы именно сопровождало мое благословение вас. А Он говорит, что вы не узнали времени посещения. Друзья, часто в нашей жизни получается так, что мы не узнаем Иисуса Христа. Почему? Есть много причин. Богатство, прелести, много-много разных причин, которые заслоняют наши духовные глаза. Мы есть христиане, мы ходим в церковь. Но, друзья, именно узнаем ли мы то, что является главным, чтобы в моем сердце был мир, чтобы в моей семье был мир, чтобы в моем родстве был мир. Потому что если в моем сердце нет мира, если в моей семье нет мира, друзья, этот мир не будет распространяться на церковь. Почему? Потому что основа в семье. И впоследствии именно мы здесь, это большая семья. И когда мы каждый принесем свой мир, когда мы принесем благословение, здесь будет большой огонь. Почему? Потому что мы будем с Богом, мы будем с Иисусом Христом. И Христос, когда так обращался, то Он говорил: за то, что ты не узнал, за то, что ты не принял, придут на тебя дни, которых ты очень страшишься, которые ты не хочешь, которые ты стремишься, чтобы иметь благословение. Ведь наша жизнь, наша цель есть в том, чтобы наши дети были счастливы, чтобы они имели прекрасные колледжи, чтобы они хорошо учились, чтобы в них было хорошее будущее, чтобы были хорошие специальности имели, чтобы все было прекрасно. Но Иисус Христос говорит: за то, что ты не сделал то, что я предложил тебе, то будет именно то, чего ты не ожидаешь. И разорют тебя, и побьют детей твоих тебе, и не останется камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения моего. Как ужасно, как страшно. Почему? Потому что Христос говорит конкретное слово. За то, что ты не узнал, именно побьют детей в тебе. Друзья, смотрим на Украину, наше сердце плачет, томится. Почему? Потому что проходит война. Друзья, взят мир от людей. Но Иисус Христос, Он не этого предлагает. Если бы Иисус Христос хотел, чтобы на земле была война, или если бы Христос хотел истребить какую-то народность, Ему не нужно было идти в Иерусалим и плакать о нем. Бог сказал до Моисея: отступи, и я мгновение ока истреблю. Христос мог тоже сделать, но Он этого не хотел. Он хотел прийти на эту землю для того, чтобы спасти, для того, чтобы дать мир, для того, чтобы дать утешение. И, друзья, в другом месте именно Иисус Христос также говорит слово до Иерусалима. Читаю Матфея 23 глава, 37 и ниже стихи так. «Иерусалим, Иерусалим, избивающий пророков и камнями побивающих посланных тебе, сколько раз хоть я собрать детей твоих под крылья свои, как птица птенцов своих, а вы не захотели. Вот остается дом ваш пуст. Ибо сказываю вам, не увидите меня отныне, доколе не воскликните: благословен грядущий во имя Господне». Мы видим, опять Иисус Христос говорит предупредительное или пророческое слово и говорит: за то, что вы не приняли меня, за то, что вы не хотели иметь меня в ваших сердцах, остается дом ваш пуст. И не просто так уж, пройдет год, но Он говорит: до того времени, пока вы не поднимете головы и скажете, что именно «Гряди, Господи». Как ужасно. Но все же время это Иисус Христос предупреждает нас. Иисус Христос говорит свое слово не для того, чтобы мы погибли. Но Иисус Христос, Он говорит: я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Как важно, чтобы ты и я понимал, что ведь Иисус Христос, Он пришел на эту землю для того, чтобы дать мне радость, даровать мне мир, даровать мне утешение, чтобы благословение Его, оно сопровождало меня. Но Он говорит: часто мы не хотим этого. Почему? Задается вопрос: мы же дети Божьи, мы носим Его имя. то же время мы отказываемся от этого. Друзья, Слово Божие призывает нас, чтобы каждый из нас подумал серьезно, принял Слово Божие верою, растворил это верою в своем сердце и применил это на практике, чтобы это Слово Божие, которое предлагает Иисус Христос, оно было реальностью в нашей жизни каждый день, чтобы мы жили ним, чтобы мы поступали. И тогда Отец Небесный говорит, испытайте и увидите, как благ Господь. Именно какие благословения я изолью на вас. И это приятно, потому что это предлагает для нас сам Спаситель Иисус Христос. И в нем да, и в нем аминь, потому что Он это сделал для нас в нашей жизни. И я пожелал, чтобы каждая душа, она нашла этот мир, который предлагает Иисус Христос, чтобы в вашем сердце царил Христос, чтобы Он воссел на троне сердца нашего, чтобы Он владычествовал, чтобы Его обитание было всегда и везде, куда бы мы ни ходили, и где бы мы ни были, чтобы территория превышала Иисуса Христа наше хождение. Я пожелал, чтобы Иисус Христос, Он был для нас личным Спасителем, и нашим Богом везде и повсюду, чтобы имя Его прославлялось в жизни нашей и в хождении. Ему пусть будет слава во веки. Аминь. Всі разом заспіваємо загальним псалом. Твердо я вірю, мій Ісус. Слава Богу, брати і сестри! Ви знаєте, переді мною проповідав, можливо, ви не знаєте, це з Пенсільванії, брат Василь, племянник брата Міші Козуба, син брата Івана, його старшого брата, який тут є теж, приїхали з Пенсільванії на похорон до Юрі Доми. І ми раді, що сьогодні так багато гостей в нас є. Люблять гостів до церкви нашої і відвідують нас. Ви знаєте, брат Василь читав таке місце, коли Христос звернувся до жінок і сказав: «Не плачте про мене, але плачте за себе і за своїх дітей». Христос розумів і знав, що впереді нелегкий, непростий час буде для сім'ї, для дітей, для батьків. Ви знаєте, і ми сьогодні непростий час живемо. З однієї сторони свобода, правда, достаток, ізобілля. Але як непросто, як нелегко виховати дітей, щоб вони були настоящими істинними християнами. Коли беззаконня гріху множається. Але я розумію і вірю, що чим більше ми вкладаємо в сім'ю, тим більше буде мати. Ви знаєте, коли я дивився сьогодні на сім'ю Ваня Лебідя і Олі, видно, вкладають в сім'ю. Результат очевидний, правда? Чим більше батьків вкладають в сім'ю, ми бачимо це в церкві. І я радий, що в нашій церкві є багато сімей, де дійсно благословенна сім'я, благословенні діти. І з таких сімей це буде благословенна, прекрасна церква. Хай Бог благословить такі сім'ї. Щоб дійсно вкладали в дітей. Це майбутнє і навіть настояще для церкви, для народу Божого. Зараз буде проповідувати брат Сергій з Ровенщини. Теж в гостях в нас є. А після нього пізніше будуть співати наші браті, які приїхали з сусідньої церкви. Брат Олег Пінда, бачите, і Петро Рибніков. І з ними є браття, які будуть готові приймати участь. Божого благословення всім. Будь ласка, брат Сергій. Я вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Я дякую Богові ще раз. Сьогодні вже друге бути в вашій церкві. Не один раз бував, але я говорив братям, що так трошки десь в залі сидіти краще, тому що ти більш сконцентрований, ти все чуєш. А коли ти в проповідниках, то ти готуєшся, ти переживаєш, тремтиш, що ти маєш говорити. Я дякую Богові, який благословив. Вечірній час я можу бути разом з вами. Дякую братям за можливість сьогодні поділитись Божим Словом. Хай Бог благословить кожне серце. І Він благословляв, я знаю, Він буде благословляти. Хто приходить щирим серцем, то Бог буде давати, щоб людина, вона відкривала своє вухо, щоб почути, і серце, щоб зрозуміти, що Господь хоче говорити до кожного з нас. Я дивився, коли дітки співали, моє серце радіє, я разом з батьками, чиї діти співають, славлять ім'я Господня. Дивлюсь, той малий, правда, більша гітара за нього, а він же хоче славити Бога, грати. Другий маленький такий кітчуб виглядає, правда, з того, з клавіатури десь там, але він хоче вже грати, славити Бога. Сам я працюю в дитячому служінні і багато набачуся, багато начуєшся. Да й сам я маю два сини і три доньки. І не раз буває так здивую, що і тішишся, і радуєшся, і плачеш, і дякуєш Богу. Якось жінка подзвонила і каже: знаєш, що твій Самуїл сказав? Ну, мій Самуїл, тому що Бог подарував його мені на моє день народження. І це дійсно благословенна дитина із всіх дітей. Куди я, туди й він. Встав вранці, йому не їсти, не снідать, може босиком, але йому треба з татом їхати. І одного разу жінка дзвонить: знаєш, що твій Самуїл сказав? Кажу: ну, ще не знаю, ти не говорила. І каже: мамо, а тато в Америці, каже, хоч щось їсть там? Каже: да їсть, сину, їсть, не переживай. А потім так подумав, каже: мамо, а тато в Америці там без мене, каже, не пропаде. Знаєте, от для батька це приємно, коли ти чуєш, мала дитина, 4 рочки, сину, 4,5 роки, а він так, якось, знаєте, переживає за тата. Я так словив себе на думці, думаю, а як то добре, коли я, будучи дитиною Божою, так приходжу до Бога, так в простоті, так щиро. І так кличу до Нього, спіткнувшись, можливо, і впав. Кажу: батько мій, прости мені. Ну так сталося в житті, я спіткнувся і впав, прости мені. А він так Духом Святим торкається серце, каже: сину, я люблю тебе, я прощаю, піднімайся, іди, тримайся далі за мою руку, тому що з моєї руки тебе ніхто не похитить. Алілуя нашому Господу, дорога церква! Я хочу зачитати одне місце Божого Слова, засвідкувати про себе, хто я є, і залишити деякі думки, або основну таку думку до ваших сердець. Читаю одне місце Божого Слова, це буде перша книга Царів, 3 розділ, із 5 вірша. Перша книга Царів, 3 розділ, із 5 вірша. У Гівеоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав: проси, що я маю дати тобі. А Соломон відказав: ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм. Як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю, та простотою серця з тобою, і зберіг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як я й цього дня. А тепер, Господи, Боже, Ти вчинив свого раба царем, замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. А раб твій серед народу твого, якого ти вибрав. Він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зарахувати через наготу. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон просив оцю річ. І сказав Бог до нього за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. То ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, й не встане такий, як ти, по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, й не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходи був батько твій Давид, то продовжу дні твої. Слава Господу! Проживши небагато днів в своєму житті, я не раз так дивлюсь, небагато ми християни, так відверто, давайте ми подивимося, трошки оцінимо, ми несерйозно відносимось до життя, особливо до вічності. Ми ходимо, працюємо на роботі, ходимо до церкви, проповідуємо, молимося, співаємо. І якось так буденне життя, і святкові дні вони так проходять, і, можливо, більш так ми, в святкові дні чи в неділю ми якось так звертаємося більше до Бога. Але якось до вічності все рівно люди, вони так, щоб відповідально не відносяться. Звичайно, приходять такі моменти, коли людина вона тоді вже починає більш задумуватись про вічність, про небо. Розуміти, що оце земне, що ми набули з вами, придбали, купили, побудували, знайшли його, ми його залишимо. Але ці моменти більш приходять тоді, коли якісь проблеми приходять в наше життя, коли нам тяжко буває, коли якісь переживання в нашому житті. Тоді людина починає якось більше задумуватись, що я є прах, хто є такий. Коли якась, можливо, хвороба людина знає, що, можливо, з цієї хвороби з постелі я не встану, а далі небо, далі вічність. І з чим я стану перед Богом? От людина якось більш по-серйозному починає відноситися до вічності, починає більш серйозно якось так задумуватись над своїм життям в таких моментах. Я пам'ятаю, коли, навчаючись в інституті, готуючись до дипломної роботи, буває не раз, я думаю, старший, ви пам'ятаєте, молодь сьогодні трошки неможливо, незрозуміло, ми все сьогодні на комп'ютерах надрукували, передрукували і все підготовили. А колись, я пам'ятаю, як теж підготовлював дипломну роботу, пишеш на чорновику, викреслюєш, закреслюєш, переписуєш, дописуєш, а потім, коли ти вже береш чистовик, то ти там, знаєш, уже акуратно, гарний почерк, щоб всі могли прочитати. І так вже навіть те, що ти написав в чорновику, ти не все туди пишеш, але те, що необхідно, ти туди записуєш. Бувало ми таке, хто десь навчався, так ми робили. Але, знаєте, життя – це не є наша дипломна робота. Ми не можемо в житті наробити помилок. І часто хтось люди були, думають, от ми наробили помилок, а потім ми все візьмемо так в чистовик перепишемо. Так не буде. Браті не раз нагадують, коли наступає Новий рік, Новий лист, на що ми на ньому будемо з вами писати, що ми в ньому напишемо. Хотілося так підкреслити, що наше життя – це як та контрольна робота. Хтось диктує, а ми його пишемо, а потім потрібно її здати буде. І ті помилки, можливо, десь закреслили, щось перекреслили, випрямили. І, можливо, хочемо сказати до вчительки, ну подождіть, ми перепишемо. Да ні, це контрольна робота. Я перевірю, і потім я поставлю тобі оцінку. Я хотів би трошки розказати свого життя, те, що було записано в моєму листі моєго життя. Хто я такий, звідки є, і що я тут, чому я тут знаходжусь. Звати мене Сергій. Несу я служіння місіонера на Україні, на Рівненщині. Родом я з Волиці, таке село, Костопільський район. Зараз проживаю в Перетоках. Колись, десь після війни, в нашому селі була церква на Волиці, але та влада, яка тоді пробувала, вона зруйнувала церкву, розігнала церкву, так до цього часу. Там не встановилася, але в сусідньому селі, в Перетоках, утворилась хороша благословенна церква. Якщо взяти по процентах населення, десь 75% віруючих людей. Пам'ятаєте, можливо, хто й не знає, хто знає, ну, Перетоки, це Біславиця, така наша група аваньєзер, крила віри. Віктор Дем'янович Боришкевич, він є з нашого села, із Перетоків. І зараз я проживаю в цьому селі, несу служіння євангелиста, працюю в дитячому служінні, відповідальний за недільну школу, в церкві, а також працюю в місії «Добрий самарянин», відділі благовістя і в дитячому служінні. Минулого року, будучи на конференції «Добрий самарянин» тут в Америці, до конференції чи після, я вже не пам'ятаю, один з братів він запросив до себе так, в сім'ї, де були ще зібрані браття, і ми мали спілкування. І один з братів задав мені запитання, ви знаєте, як це запитання, воно пронизило моє серце і заставило просто мене задуматись і просто переглянути своє життя, переглянути свій той лист, що в йому написано було. Він сказав цей брат, що те, що ти зробив, бо діти тобі ніколи не простять. Я думаю, Господи, ну старший брат, мій старший за мене, служитель церкви, думаю, Господи, що мені сказати для нього? На це запитання, яке він сказав, на цю вірніше дати відповідь для нього. Коли я так, знаєте, як то бувають такі моменти, ти просто побачиш своє життя за секунди. І я почав так коротенько для нього говорити, знаєте, брате, в своєму житті я дуже заборгував Богу. І я не знаю, чи до кінця свого земного життя я можу з Богом розрахуватись. Я не знаю. Я почав трошки йому свідкувати про себе. Кажу, я не раз, кажу, дивився смерті в очі. Але чому-то Бог, він продовжував моє життя. Чому-то Бог хотів, щоб я жив. 3 рази я топився в своєму житті. Не тому, що я не міг плавати, добре вмію плавати. Але бувало і по п'яні, бувало по-різному я топився. 2 рази спасали мене люди, 3-й раз нікого не було. Але хтось підняв мене і дав, щоб я жив. Були моменти, коли з мого друга його застрелили, але чому-то не нажали на курок і я залився жити. Я не знаю чому. Ну, я зараз знаю, молилась бабуся, молилась церква, щоб я жив. Багато разів попадав в аварію на автомобілі. 1 раз ми розбилися, що просто куча металолому. Але всі, хто були в автомобілі, ми залишились живі, незважаючи на травми, які ми отримали. І набагато було, я так перераховував йому, коли взорвався акумулятор, залив моє лице, але хтось рукою закрив мої очі, і кислота тільки губи мені опалила. Бо момент, кажу, коли КамАЗ перевертався на мою машину, але хтось підняв його, тільки колода, вона впала і вдарила мені по колесі, я залишився жити. І багато моментів я почав перераховувати йому і кажу, знаєте, брате, я не знаю, як ви, но я не можу себе, не можу сказати, що діти мені не просять, я не простив би собі сам, якщо б я просто сидів би так, і за той вчинок я трошки скажу, чому, за що він мав саме на увазі. Сам я з православної сім'ї, де про Бога говорили тільки на великі свята, і то, коли була чарка на столі. Але, як ми читаємо в Божому Слові, Бог благословляє до 1000 родів. Моя бабуся, вона з віруючої сім'ї була, її тато, він був ще пастором колись у Збужі. Але знаєте, як то часто молодь, ми любимо заходити на мавіцькі поля, і так само моя бабуся, вона вийшла замуж за невіруючого. Багато досталось їй від мого діда Купріяна, багато вона виплакала, дуже багато. Але Бог милосердний, він дав для неї покаяння в 70-х роках. І в 84-му році, коли помер мій дідусь, з доброї і недоброї волі відправили мене доглядати бабусю. І так, коли бабуся приходила з служіння, вона давала мені дитячу Біблію, така з малюночками, читай мені, внучку, бо я не вмію читати. І я так трошки поверхню, я вже знав Біблію, читав для своєї бабусі. І, можна сказати, не знаю, навіть коли виріс, ми з друзями щось бесідували, і якась за віру заходило питання, я говорив так, не знаю, но штунди правильне православне, не знаю чого, неправильне, но штунди щось правильніше. Я не знаю, можливо, те, що колись бабуся брала в служіння. Я дивився, як люди, вони були щасливі, я це бачу на їхніх серцях, не розуміючи того. Дивлячись на свою сім'ю, на своїх батьків, дивлячись на ці сварки, на ці п'янки, і дивлячись, як мої друзі, мої знайомі, вони просто якось жили. Я пам'ятаю, коли мої друзі, вони зараз проживають тут в Вашингтоні, і вони жили в Естонії, але приїжджали до нас в село з татом, з мамою, там жив їхній дідусь і бабуся. І хтось із віруючих щось допомагали, вони сідали, там пообідали, випили каву. Я так думав, ну як так без 100 грам? Ну то ж якось воно і апетиту не буде, правда? Вони поїли, помолились, попили кави і на тому розійшлись. Я не міг того розуміти. Коли виріс своє життя, свої дороги, армія, друзі, і так Господь вів мене, зараз я бачу, як просто він вів і оберігав мене. Пам'ятаю, 99-й рік, наступав 2000-й, одного разу мама, вона, коли я прокинувся вже під обід, мама каже, бачу, тата нема, мама заплакана, каже, сину, зупинись, тому що Бог, він тебе зупиняє. Я кажу, мамо, що трапилось? Каже, подзвонили, сказали, що ви викрали автомобіль, ви розбились, і тато поїхав тебе опізнавати. Каже, сину, каже, зупинись. Та що молодий, та мама розуміє, мама знає, правда, ти ж сильний, молодий, енергійний. Друзі, компанія, береш, де не ложив, жнеш, де не сіяв. І здається, так добре було жити. І 2000 рік наступав. Пам'ятаєте, хтось трохи люди налякані були, хто крупи, хто цукор купляли, боялись, щось там з комп'ютером збой буде. Ну ми з друзями знали, що все буде прекрасно. Ми так думали. Але я не знав, що цей рік він буде переломний в моєму житті і для моїх друзів. Дехто з них попав до в'язниці, декого з них застрелили, дехто втік за кордон. Але чому так стало, що мене не посадили? А в цей рік Господь Він взяв, щоб я був Його дитиною. Алілуя нашому Господу. Я не шукав Бога, хоча був один момент, коли я втомився в житті. Я прийшов, як пам'ятаю, я зараз, це було усновидіння, Господь мені показав мою молитву, коли я так прийшов на коліна, ще п'яний, схилився біля свого ліжка, кажу: Боже, поможи мені, поможи мені. Я пам'ятаю, пройшло, може, десь півроку, коли вже я зустрівся з Богом, і Бог показав мене в вісні: пам'ятаєш, коли ти молився? Каже: я чув твою молитву. В той рік я прийняв водне хрещення. Я можу сказати, з перших днів мого вірування моє серце горіло. Розказувати людям про Бога, розказувати, який Бог добрий, як Він змінив мене, як Він підняв мене. Я хотів просто розказувати, доносити до людей. І з перших днів браття з Аванєзеру не брали мене, я їздив з ними, свідкував. Потім група Крила Віри, з ними їздив, свідкував людям. На реалізаціях свідкували про Бога, про Його милість і ласку. У 2004 році я одружився, у 2005 році, подібно до вас, я поїхав жити в Сполучені Штати Америки, штат Масачусетс. Проживаючи там, розпочав свій бізнес, гарно, успішно, все добре було. Але Господь, Він турбував моє серце. Я дивився, коли приїжджали місіонери в нашу велику церкву, і вони розказували, як Бог робить чудеса, скільки ще багато роботи. Знаєте, моє серце просто, я сидів, плакав. Я казав: Господи, я буду Тобі багато жертвувати. А Бог говорить до серця: а я хочу Тебе. Боже, я буду ще більше Тобі жертвувати. А Бог каже: а я хочу Тебе. Те, що Ти маєш, воно є все моє. І одного разу, я не пам'ятаю, де, чи це була проповідь, чи це було на радіо МВ, я чув таке свідоцтво, коли в одній церкві, десь, може, на Україні було, чи в Росії, я не знаю, де це було. В одній церкві був старенький дідусь, який допомагав сиротам, вдовам. Поки в церкві вирішить, що треба там допомогти, він вже до того, він допоміг, він вже зробив, чи дрова порубав, чи навіть зимою десь пішов, вже сніг відкидав, десь картопельки заніс, десь буханок як хліба купив, заніс. Там, де люди нуждалися, цей дідусь, він все знав. І одного разу він повертається додому, зробив цю справу. І їде молодий юнак, подібно до нас, знаєте, а ми молоді, гарні, розумні. І підбирає цього діда і каже: діду, де ви були, що робили? Ну, дід казав, от ходив вони в довідці, каже, дрова порубав. А цей молодий юнак, так, знаєте, буває звисока, дивимося, бо і каже: знаєте, діду, от ви Богу так служите, трудитесь, каже, Бог вам, каже, ще й велосипеда не дав. Я, кажу, він вже машина їжджу, бачите, вас подвожу, послужу. А цей дідусь, він подивився на нього, каже: знаєш, синку, я з Богом ще в своєму житті за ноги не розчитався. А як ти, каже, буде з Ним за машину розчитуватися, каже, я не знаю. І знаєте, це слово, воно настільки торкнулося мого серця, думаю: Господи, що Ти хочеш, щоб я зробив? Був момент, коли Господь сказав: я беру тебе в свій уділ. І до 2009 році ми повернулись жити на Україну, де з перших днів я почав працювати в місії «Добрий самарянин», нести служіння євангелиста. Декілька років назад рукоположили на це служіння на пасторській обласній конференції. Працюю в дитячому служінні, розказую людям про Бога, розказую людям, наскільки є добрий Господь. І цей послуслужитель, він тоді сказав мені, щоб діти тобі не просять, що ти повернувся на Україну. Ну просто, коли я йому сказав: знаєш, брате, я собі не простив би, скільки Бог зробив милості в моєму житті, скільки Господь Він мене спасав, скільки піднімав, я не міг просто сидіти, можливо, що жертвувати, щось давати. Я говорю за себе. Сьогодні я був вашим ранком в церкві, сім'я знову повернулася жити. Будьте благословені. Хай Бог благословить тих, хто, можливо, вернулися і знову приїхали сюди. Я за себе говорю, тому що моє життя, дивлюся те, що Бог робив. Я не можу бути, просто сидіти. Я пам'ятаю, десь місяць назад ми з браттями, з моєю групою, якою зараз я їжджу, ми їхали в Нововолинськ, вашу церкву, я знаю, що багато з Нововолинська. І наш директор Ростислав Антонович, він якраз був в Дебальцеве, він подзвонив до своїх синів і розповів, каже: ми заїхали в Піски, завезли людям хліб, воду. І, каже, заїхали в Дебальцеве, і саме коли ми заїхали, почався обстріл, почали градом накривати. Довелося, каже, було в танку ховатись. І після того, коли вже закінчився цей обстріл, він з одним пастирем, який його вів, вони поїхали і людям завозили, взяли, купили знову 1000 було хліба, завезли той хліб, завезли воду, і вони дивилися людям в очі, як вони просто казали: дайте нам хліба, дайте нам води. І коли цей директор розповідав, свідкував нас, каже, пастир до нього говорить: тобі страшно? Ну, звичайно, ти розказуєш, звичайно, страшно. Каже, мені теж страшно, коли я був в полоні, коли хотіли мене застрелити, коли хотіли прострелити мені ногу. Але скажи, хто цим людям скаже про Бога, хто цим людям дасть тої води? Ви знаєте, дорога церква, я дякую Богу, що я можу сьогодні бути на Україні. Я знаю, що Господь, Він береже страшно. Я є військово зобов'язаний, мав і деякі посади, коли в армії служив. Я знаю, що прийде час, можливо, заберуть, я не знаю, ну візьму кірку, буду, можливо, десь окопи копати. Я не знаю, але ви знаєте, я не можу просто сидіти і, склавши руки, дивитися, коли багато людей, які не знають Бога, не розказувати їм про Ісуса Христа. Нехай Господь кожного із нас благословить. Я прочитав місце Божого Слова, де свого часу Бог явився до Соломона. Що я маю дати тобі? Проси у мене. Проси у мене. І дивлячись на життя людей, от буває часу люди не розуміють навіть, що просять у Бога. Один знайомий розповідає на одній молитві, каже, стояв біля нього брат і молиться, каже, Господи, благослови мене, як ти Якова благословив. І після молитви я так підійшов до нього, кажу, брате, ти розумієш, що ти просиш у Бога? Ти хотів би, щоб в твоєму житті було таке, як у Якова? Ти хотів би, щоб з тобою такий от Лаван повівся? Ти хотів би, щоб з твоїм сином, як з Іосифом, так сталося? Чи, можливо, як Діаною? Чи те зробив твій син, як Рувім зробив? Чи, можливо, щось друге ще трапилося? Чи ти хотів би так? О, якось вже не хочеться так, правда? Буває людина, де подумала, як і Бог так підняв його високо, але що він пройшов? Яка дорога була того чоловіка? Або навіть донька, яку мама намовила, яка, хочу, каже, дай мені голову Іоанна Хрестителя. Отримала, да що з її робити? Ну, мамо, на тобі. Ти просила, щоб я так зробила. Я зробила, попросила, але що робити з нею, я не знаю. Ну, коли Бог явився до Соломона, каже, що я маю дати тобі? Проси у мене. Я кажу, знаєте, Господи, ти зробив велику милість для мого батька Давида. Ти посадив на його троні сина. Ну, я молодий літами, народ твій великий. Народу багато, людей проблем багато. І коли народ буде приходити до мене, Боже, дай мені мудре серце, щоб мені зрозуміти, хто прав, а хто не прав. Тому що, можливо, той, хто не прав, той, хто згрішив, і він буде так розказувати, щоб я, Боже, щоб я не перевернув суду, Боже, щоб я бачив, що він обманює. Боже, дай мені мудре серце, це мені необхідно, щоб бути царем, щоб судити справедливо народ твій, це для мене необхідно. І Бог дивився на його серце, каже, те, що ти просив, я даю тобі. Те, що тобі необхідне, я даю тобі. Дорога церква, буває, як в житті, ми просимо у Бога. Сьогодні брат Олександр, пастор, він прочитував молитви, де бабуся просила, помоліться за мого сина. Він не хоче служити Богу. Потім якась мама написала, мої сини не хочуть служити для Бога. Я думаю, як це мама писала, чи бабуся, вона плакала. І, здається, можливо, сьогодні би Господь, він отак проговорив до серця, що ти хочеш, жоно, чоловіче, щоб я дав сьогодні для тебе. Маєш достаток, маєш будинок, маєш машину, роботу гарну. Та нічого не хочу, Господи. Я хочу, щоб діти мої служили Тобі. Я хочу, щоб разом ходити додому Твого, там, де Ти присутній, там, де Ти пробуваєш. Я хочу з сім'єю своєю бути і в небі бути там, де Ти прибуваєш. Коли земне це життя закінчиться, от цього, Господи, я прошу у Тебе. Коли приходить жінка до Ісуса і каже, недобре, звичайно ж недобре дати хліб, у дітей і кинути собакам. Але знаєш, що і собаки їдять ті крихти. Боже, змилуйся над донькою моєю. Хтось за сина просить, син мій, мого сина допоможи. А хтось за слугу просить, Господи, допоможи. От коли болить людини, за те просить не багатство, не машину, не будинок, але те, що на серці людина кличе до Бога. Я пам'ятаю, коли минулого року, коли почались на Україні ці події на Майдані, як я говорив, мої батьки, вони з православної сім'ї, тато мій, він пройшов Майдан і... Я б навіть отримав звістку, що він загинув. Я просив Бога, плакав перед ним день і ніч. Господи, Боже, чому так? Боже, я ж просив у Тебе й одного, не дай, Боже, щоб вони відійшли від землі, не примирившись з Тобою. Але потім задзвонили і сказали, що це однофамілій, це молодий юнак загинув, а тато твій живий. Отак буває в нашому житті, дорога церква. Хай Бог благословить кожного із нас. Розуміти та й знати, коли ми проходимо в дім Божий, Господнє око, воно бачить нас. Господнє, воно чує наші молитви. І рука що його вона протягнута до нас, щоб допомагати, щоб милувати нам. Алілуя нашому Господу! Хай кожного із нас благословить Господь. Просити згідно Його волі. А Господь каже в своєму слові смиренного і сокрушенного. І хто тремтить перед словом моїм, отого Господь почує, отакому Господь допоможе. Будьте благословенні. Хай Господь всіх вас благословить. Амінь. Слава Богу, брати та сестри. Нам дуже приємно знову бути в вашій церкві і співати на славу Господа. Знаєте, Ми проходимо через всякі випробовування, так як брат говорив тільки що перед нами. Проходить через всякі випробування, через навіть долини смертної тіні. Але Бог завсіди є з нами. І Він пропонує, щоб ми до Нього зверталися, як до князя миру. І про це наша ця пісня. Не стихають наші кроки, не вмирає зло, і до неба лине голос від землі, там, де під ногами колос у крові. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть, при святій душі розветься, буде добре жить, буде добре жить. З роком земля наша розмежована, Ласкою Його святою обдарована, хай повніє твоя чаша миру у Христі. Голоситься мирним хлібом в Божій доброті. Ми бажаєм жити мирно людям на землі. Хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть. При святій душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один усіх насправді одні корені. Чому ж миру нема всюди злагоди, бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть, при святій душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Жити мирно людям на землі, не летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть, при святій душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, а летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть, при святій душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Можна ще одну пісню? Дорогі брати і сестри, дуже чудовий час ми маємо сьогодні. Ми відмічаємо, згадуємо цей торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Через декілька днів мала бути Пасха. І в той час дуже багато людей сходилися в Єрусалим для святкування цього дня Пасхи. Весь Єрусалим, можна сказати, сходився, весь Ізраїль сходився в Єрусалим. І кожен з них мав принести ягня, чисте і непорочне, для того, щоб принести його в жертву. І історики говорять, що в той час, коли проходила Пасха, то десятки тисяч, сотні тисяч приносилися цих ягняток. І Христос знав, що Він іде як ягня, покірно, як Ісаія про нього говорить, що Він був як ягня, Він знав, Він не змінив свої думки, і Він йшов на смерть. І тому ми будемо прославляти Його, нашого Господа Ісуса Христа, що Він став нашою жертвою. Хвала Йому. То Він є найвищий над ними. Якщо є могутній, то Він наймогутніший з ним. Він той, що прийшов зі своїми ділами земними, утвердити славу Всевишнього Бога для всіх. Христос, Він є один, Йому славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, Йому славу співаймо завжди. Той, хто прийшов, щоб зціляти і душу, і тіло, Він наші гріхи покірно на себе забрав. Він смерть подолав, бо зустрів нас грісні сміло, а нам на спасіння Він кров свою тіло віддав. То Він є найвищий над ними. Якщо є могутній, то Він наймогутніший з них. Він нас називає дітьми і братами своїми, бо Він є і братом, і лагідним батьком для всіх. Славу співаймо завжди. Слава Господу. Скажемо слава нашому Господу. Дуже приємно нам бути у вас в гостях, служити перед лицем Господнім. І не тому, що ви такі гарні, хоча ви гарні, але тому, що ми в дійсності присутності Божій. А нема нічого кращого, як бути в присутності Божій. Чи не так, брати і сестри? Тому нам дуже приємно тут бути і співати, і проповідувати. Я хочу читати слово Господнє на початок, яке записане в Євангелії від Луки, оскільки в нас і свято таке торжественний в'їзд нашого Господа і Спасителя в Єрусалим. Я прочитаю одне місце, де написано Євангеліє від Луки, 19 розділ, 36 текст. Написано: "Вони ж простирали одежу свою по дорозі". Ми знаємо цю подію. Фактично Ісус послав своїх учнів для того, щоб вони привели її, як було сказано через пророка, осля, ослицю, так, і вони накривали одежу. Ісус сів на цього осла і в'їжджали в Єрусалим. По дорозі написано «учні», так можна зрозуміти, тому що посил звертається до учнів, і написано «вони постилали одежу свою». Інший лист каже «народ був», і народ постилав свою одежу і пальмові гіляки, чи не так, вітки. Скажіть, мої дорогі брати і сестри, пальмову вітку, обламав, постелив, big deal, правда? А от одежу свою, під ноги ослу. Чи багато хто б так зробив? Ви знаєте, до чого я привів це місце? Я буду сьогодні говорити, на тему про комфорт, і сьогодні вже було згадано, що в цій країні ми маємо багато комфорту. І воно приємно і добре, коли є комфорт. Але є друге питання – служіння для Бога, що вимагає від людей відваги, дерзновіння. Брат сьогодні свідчив, він відчув, він зрозумів, він поміняв цей комфорт, йому не потрібно, він хотів служити Господу. Він знайшов своє прикликання там, на Україні, він повернувся. Не лише на Україні, і тут можна служити Богу. Але стоїть питання, яке моє відношення? Ви знаєте, можна почути таку думку, яка зараз дуже розпоширена серед християнства, в Америці, не знаю, слав'янського християнства, християнства останнього часу, що можна служити Богу в комфорті. Можна служити Богу і бути в комфорті. Я вам хочу сказати ні. На основі Слова Божого і навіть на основі людської мудрості. Недавно один чоловік, доктор соціології і так далі, проводила певні дослідження і прийшла до висновку, що відвага і комфорт несумістимі. Якщо я перебуваю в комфорті, я не можу бути відважним. Відвага і комфорт несумістимі. Вона казала, you can choose comfort or you can choose courage, but you cannot have both. Або одне, або друге. Для того, щоб говорити правду. Як ми будемо говорити правду, а Слово Господнє нас закликає, щоб ми говорили правду. Чи буде завжди нам комфортабельно? Для того, щоб сказати правду, потрібно мати відвагу. І багато інших речей. Ви знаєте, дивіться, служіння Ісуса на землі. Коли Він зустрічав людей, навіть коли ми читаємо місце, як Він в'їхав в Єрусалим, пішов в храм, і написано потім «ісцілив багатьох». Коли Ісус ісціляв хворих, Він їх щось питав, чи не так? Дивіться, заходить в Ефезду, 5 критих ганків лежать, хворі багато, тому що є збурення води, час від часу, хто перший туди стрибне, отримає уздоровлення. Там було багато людей. Він звертається до чоловіка, який вже довгі роки там лежить. Здавалось би, чи не ясно, чого ти там лежиш? Хочеш бути здоровий, інакше б не лежав. Але, знаєте, Ісус його питає, чого ти хочеш? Ісус його питає, чого ти хочеш? Хочу бути здоровим. Вартимей, сліпий, чого ти хочеш? Що, не видно, що сліпий? Чого ти хочеш? Хочу бачити. Чому питав Ісус? Ви знаєте, порой я собі це питання сам задавав, не знаходив на нього відповідь. Але одного разу, спілкуючись з одним братом, він розказав мені такий приклад, життєва історія. Коли одного разу в служінні там на Україні, де він служив, в них один чоловік був одержимий. Він мав віщунського духа. І каже, до нього приходили нараз брати, молилися, толку ніякого. І каже, один раз, коли цей брат служителя, він там був, приїхали з одним служителем, і каже, вже починають молитися, а він каже, чекай. А питає цього одержимого, а що ти хочеш? Він каже, нічого, мені з ним добре. Йому з ним добре, так одержимий, але йому добре. Ви розумієте, порою люди навіть в хворобах своїх звикаються, їм так добре. Вони мають певний комфорт, і вони цим задоволені. Для них цього достатньо. Тому Ісус навіть перед тим, як ісціляти, Він питав, чого ти хочеш? Ми повинні були і сповідувати своїми устами. Розумієте, часто християни, доходячи до якогось рівня, зупиняються, знайшов свій комфорт. Мені добре. Я отримав спасіння, я хрещений Духом Святим, в мене прекрасна дружина, хороші діти, все в порядку. Що мені ще більшого треба? І зупиняються. Зупиняються у своєму рості, у своєму служінні для Господа. Приходить певний комфорт, приходить задоволення. Це є комфорт. Але істинний християнин – це не може бути комфорт. Істинне християнство – це динаміка, істинне християнство – це рух, істинне християнство – це служіння, це йти вперед, це і сповідувати Господа, це досягати неспасенних душ, це розказувати іншим, це коли горить вогонь в мені, і я не можу його стримати, як каже пророк. Це є істинне християнство, це не комфорт. Не можна бути в комфорті і бути задоволеним, і служити Господу. О, ні. Дивіться, навіть така приказка є. Знаєте, каже, Іване, не гайся, робиш, не робиш, хитайся. Знаєте, робити рух. Але чи дійсно робиться рух? Наводиться певний імідж. І це, можна про це говорити відкрито, про це вже ми знаємо не один раз. Гарний імідж. В неділю кажуть, недільні християни, так? А в неділю, понеділок, вівторок, середа, ну то вже інший. Є імідж, є життя. Дорогі мої, дивіться, коротенький ще такий приклад. Давид. Сьогодні згадувалось про Давида. Ну, муж по серці Божому. Все нормально, все прекрасно. Став на царство. Все добре. От трапляється його в житті момент. Правда? Не будемо говорити, який, ви всі знаєте. І от попав в халепу. Так можна по-простому сказати. Як вийти? І от починає різні рухи робити. От давай викличемо його з війни того чоловіка. Вгостимо добре, їсти і пити, і все це. Не вийшло. Ну, другий метод знайшов, загинув на війні, ну так сталося, ну ніби все нормально. Хороше ім'я, все в порядку, ніхто нічого не знає. Знає Господь. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, час біжить, буду більш коротше. Я хотів би, щоб сьогоднішній день ми зрозуміли з вами, що Господь нас призвав для того, щоб ми служили Йому, щоб ми не зупинялися на досягнутому, щоб ми в дійсності працювали для Господа цієї наснаги, щоб ця перша любов, згадайте першу любов, коли Господь нас торкнувся Духом Святим, як ми горіли, як ми бажали щось зробити, чи в сьогоднішній день я маю таке саме дерзновіння, чи в сьогоднішній день в мене такі самі бажання. Ми повинні рухатись вперед. Незважаючи на те, що довкола нас, незважаючи на те, які перешкоди перед нами. Це нелегко. Але Господь для кожного з нас має свій план. Якщо Він має свій план, Він має своє передбачення. І якщо Він має своє передбачення, Він знає тебе по імені, Він і знає, як тобі допомогти. Один брат казав, я боюся покаятись, бо Бог мене послав на місію, а я не хочу йти на місію. Господь має для тебе свій план. І той план, який в Бога є для тебе, він тобі буде приємний. Він тобі буде добрий. Господь дасть тобі сили, і в тебе буде дерзновіння йти і служити Йому. Дивіться, ситуація, яку я сьогодні хотів трошки з вами більш детальніше розглянути, записана в книзі Ісуса Навина. Це буде третій розділ, початок третього розділу. із 3-го тексту. А із 2-го. «І сталося по 3 днях, і перейшли урядники перед табором, і наказали народові, говорячи, коли ви побачите ковчега заповіту Господа, Бога вашого, та священників левитів, що несуть його, то ви рушите з вашого місця і підете за ним. Тільки віддаль між вами та між ним буде мірою коло 2000 ліктів. Не наближайтеся до нього, щоб ви знали ту дорогу, якою підете, бо ви не ходили цією дорогою ані вчора, ані позавчора. І сказав Ісус до народу, освятіться, бо Господь взавтра чинитиме чуда перед вами». Дорогі брати і сестри, ситуація, коли Ізраїль, народ ізраїльський стоїть перед Йорданом. Треба перейти води Йордану, за ним обіцяний край, той край, який Господь обіцяв для свого народу, до якого вони йшли стільки років. Хотілося відмітити 2 деталі. Перш за все, поки ми поговоримо про основну мою думку, але 2 деталі. В той час Йордан, я не знаю, скільки вас було в Ізраїлі, Йордан зараз така собі річка, ну, глибока, досить глибока, ну, не дуже така широка. В той час Йордан, особливо в час, коли підійшов ізраїльський народ, Йордан була велика, глибока, повноводна ріка. Більше того, це був особливий час, коли якраз випали дощі, і ріка виходила із своїх берегів. Дивіться, 15-й текст говорить, «І коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурилися в воду в краю, а Йордан був повний по всі береги свої, всі дні жнив». Були дні жнив. Йордан так була велика ріка, так була глибока ріка, а в цей час жнив, він взагалі був переповнений. Далі, коли ми бачимо, там говорять ті, хто в Єрихоні, каже, як вони перейшли, вал пішла вода вище своїх берегів. Пішла вода вище своїх берегів, як ішла, написано, і до того, і 3-го дня. Тобто це була надзвичайно повноводна, глибока, широка, бурхлива ріка. І цю ріку потрібно перейти. Друга думка. Вони вже там були. Вони вже там були, не всі, не народ. Із цього народу тільки 2 ми знаємо, Ісус Навин і Халев. Але в цілому народ ізраїльський там вже був. Вони навіть своїх розвідників посилали, навіть інформацію звідтам отримали, хорошу інформацію, благословенна земля. Але вони прийняли інше рішення. І дивись, вибраний народ приймає інше рішення, Господь відводить їх. Проходить 40 років. Коли ми читаємо детальніше Євангеліє, ми можемо знайти, Біблію можемо знайти, що навіть більше 40 років, бо Халев каже, коли я тут перший раз переходив, мені було 40 років, а зараз вони вже перейшли, правда, вже завоювали були і Єрихон, і Ай місто, і так далі, вже зайшли до Хеврону. І Халев каже, мені вже 85, тобто пройшло 45 років. Тобто більше 40 років вони десь ходили по пустині. Бог не повів їх в інше місце, Бог не дав їм щось інше, але те, що Господь передбачив для свого народу, через 40 років, но повертає в то саме місце. Дорогі брати і сестра, можливо, в твоєму житті є певні обставини. І, можливо, ти вже знемігся і відходиш в сторону і кажеш, Господи, не хочу, не можу, звільни. І, можливо, вже пройшло декілька років, пройшло немало часу, але Бог тебе повертає назад на то саме місце. У Бога є для тебе свій план. Молодь дорога, у Бога є у вас свій план. І Господь поверне вас на це місце. Він має свій план для того, щоб ви служили Господу. Дивіться. Каже Слово Боже для нас. Подібно, як ми згадували Давида. Давид зрозумів, коли прийшов пророк Нафан і сказав Давиду, Давид зрозумів. І він покаявся перед Богом. Слово Боже для нас говорить, якщо ти впав, покайся і вернися назад. Дорогі мої, я розумію, в кожного перед нами є свій Йордан. В кого він може бути що, я не знаю. В кого, можливо, якісь труднощі, в кого, можливо, якісь випробування, в кого, можливо, хвороби. Але в кожного з нас є свій Йордан, який нам потрібно перейти. І не буде іншого місця. Господь все одно приведе нас на то місце, де ми повинні перейти, де передбачено Господом, що ми там були. Тому потрібно нам пильнувати про Слово Боже. Потрібно нам пізнавати Його. Потрібно нам зміцнятися у Ньому. Розумієте, можливо, швидка течія, чи ця глибока річка, вона нас, лякає. Ми, можливо, не хочемо цього. Кому хочеться? Кому хочеться випробування? Але Слово Господнє що говорить? Коли читаємо Якова, він каже, блаженна людина, що витерпить пробу. Чому? Бо бувши випробувана, дістане вінця життя. Дорогі мої, таке життя християнина. Випробування перед нами повсякденно, постійно. Але блаженна людина, яка витерпить пробу. Народ Ізраїля стояв перед Йорданом 3 дні. Я не знаю, про що вони думали. Не написано, про що вони думали. Але вони знали, їм потрібно перейти. Вони знали, їм потрібно перейти. І от дивіться, вони мали певний досвід свого життя, чи не так? 40 років ходили. Вони 40 років мріяли про той обітований край, про який вони мали осягнути. І ось, як би вони можуть перейти ту ріку? Чи можуть вони перейти ту ріку, спогадами? Як от колись було? Як от колись Мойсей нас привів до Червоного моря, і море розступилося? Чи спогади всі могли допомогти їм? Аж ніяк. Ви знаєте, порою ми живемо спогадами, нам добре, і порою спогади вони нас підбадьорюють. Але не для того, щоб ми просто жили заднім, а для того, щоб збудувати нашу віру. Щоб ми могли рухатись вперед. Живучи заднім, ми не будемо рухатись вперед. І от дивіться, місце Слова Божого, яке ми прочитали, каже, 3 речі потрібно зробити народу ізраїльському для того, щоб перейти Йордан. Перше, каже, підете за ковчегом. Понесуть священники, левити, ковчег, ви підете за ковчегом. Другий каже, зберігайте відстань. Не біжіть. Вам треба бачити, куди йдемо. Каже, ви тою дорогою не ходили ще. Ви підете за ковчегом, але наблюдайте, куди йде ковчег. Ви знаєте, коли не раз щось робиться, хочеться, все, пішли, все, кинули і вперед, і не дуже дивися. Слово Боже каже, уважно, наблюдай, куди йде ковчег. І йди за ковчегом. Зберігай відстань. І третє, освятіться. Каже Ісус Навин, освятіться. Розумієте, в пориві емоцій, як я казав, можна бігти за ковчегом, можна і обігнати ковчег. Вроді напрямок зрозумілий. Але ні, каже, тримайте відстань. Знаєте, порою в житті християн, ми бачимо різне. Біжуть в пориві емоцій, роблять різні речі. І топчать декого, і женуть, і все, що хочеш. Але не так Слово Господнє каже. Каже, зберігайте відстань. Дивіться. Залишатись без руху теж не можна. Потрібно слідувати. Воно добре було б там, що їм бракувало? Манна з небес падає, обув не зношується, одяг не зношується. Все прекрасно ніби. Але ні, прийде час, це закінчиться. Це до часу. Тобі потрібно перейти через Йордан. Тому тримай відстань. Дивися, куди йде ковчег. Дивіться, ковчег несли левити і священники. Не написано, ідіть за священниками і левитами, але ідіть за ковчегом. Дорогі мої, дуже часто, знаєте, люди люблять йти за людьми. А ось там такий і такий брат, а там от такий і такий помазаник. Це добре, коли є помазанки, це добре, коли є брати, котрих Господь вживає для своєї слави. Но нам потрібно слідувати не за людиною, а за Богом. Каже, підете за ковчегом. Тоді їх вів ковчег. Сьогоднішній день нас веде Дух Святий, дорогі мої. Людина говорить, Бог використовує людей для своєї слави. Но ми повинні слідувати за Господом. Ми повинні слідувати за Духом Святим. Він є той, хто відкриває нам. Він є той, хто зміцняє нас. Він є той, хто умудряє нас. Кажіть, кому не хватає мудрості, просіть у Бога, Він дасть. Соломон просив, Господь дав. Дорогі мої, сьогоднішній день ці самі накази для нас. Тому ми повинні йти, бути водимі Духом Святим. Людина – це лише посуд, це сосуд, який наповняє Господь. Я недавно говорив в своїй церкві, у нас було весілля, знаєте, прекрасно, їжі, все гарно, все досить. Я казав, якщо б навіть там дали, я не знаю, кришталеві стакани, фужери, якийсь фарфоровий посуд і все таке, чи воно би щось поміняло? Абсолютно ні. Нас не цікавить, воно гарно, коли добрий посуд, правда? Але нас цікавить то, що в посуді. А для посуда вимагається що? Що він був кришталевий, фарфоровий, разовий? Чистий. Чистий. Як він чистий, його Господь наповнить. Тому, дорогі мої, нам потрібно бути чистими. Каже Ісус Навин, хай очиститься народ Божий. До Колосян, 3 розділі пише, отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лихопожадливість, зажерливість, що вона і до служіння, бо гнів Божий приходить на них, на неслухняних. І ви поміж ними знаходились колись, як жили поміж ними. Тепер же ми не живемо поміж ними, так, це до церкви. Тепер же відкиньте усе це, гнів, лютість, злобу, богослово. Я не буду далі читати за недостатком часу, ви розумієте. Для церкви людині присутнє це. Написано, як було темно, прийшов і посіяв. Його туди ніхто не просив іти сіяти нічого. Але він не спить. Він сіє. А ми повинні пильнувати. Дух Святий нам відкриває. І ми повинні пильнувати, ми повинні очищати себе. Ми в сьогоднішній день вже чули, очищення де на Голгофі, в крові нашого Господа і Спасителя. Дорогі мої, але від нас залежить, ми повинні пильнувати. Розумієте? Колись Нафан відкрив для Давида. В сьогоднішній день Дух Святий відкриває. Я не хочу в сьогоднішній день нікого називати, нікому нічого говорити, але є Дух Святий, який говорить вам. Ви сидите в своїх місцях, я стою тут, браття там сидять, але Дух Святий, він знає кожного. Він знає мене, він знає тебе, він знає кожного з нас. Він не просто знає по імені, він знає всі діла наші, не просто діла, помисли наші знає, дорогі мої. І він судить нас. І це знаєте ви, бо він живе в нас. І він говорить до нас. І тому це моє рішення очиститися, звільнитися і слідувати за ним, коли він кличе мене. Чи, можливо, просто вибрати такий собі, ну, хороший стан. Мені добре тут, манна падає, сонце світить, добре, все нормально. Одяг є, взуття є, мені більш нічого не треба. Дорогі мої, хай би Господь хоронив нас, і ми зрозуміли, в який час ми живемо, і що нам потрібно робити. Тому що нам потрібно перейти Йордан. А перейти його також, дивіться, ну, здається, так легко, знаєте, я теж читав це місце не один раз, не дуже так все задумався. Ну, взяли священники ковчег на плечі, правда, понесли, зайшли в воду, написано, зайшли в воду, і вода стала, так? Але гляньте уважніше. Каже, поки священники, які несуть ковчег, не зайдуть у воду. Тепер уявіть собі. Я думаю, ви всі розумієте, ковчег, розмір його не буду зараз говорити, так? Несли його, ну, мінімум 4 чоловіки, так? 2 спереді, 2 ззаді. Є різні дебати, скільки він важив, скільки людей його несло. Ну, мінімум 4. 2 спереді, 2 ззаді. Згідно Слова Божого, вода мала спинитися, коли священники не один, не два, а всі зайдуть у воду. Дивіться, можливо, добре було тим священникам, які ззаді стояли. Але тим, які спереді, бурхлива, глибока ріка, яка вийшла із берегів, вони несуть на своїх плечах ковчег завіту, вони знають, що це таке, там присутність Господня. Вони знають відповідальність, яку вони мають, тримають на своїх плечах. І ось вони заходять помалу в воду, вже їх ноги в воді, а вода ще не спинилася. А задні, напевно, що там, як ідуть ззаді, вони ще на сухому. Вони ще сміливо йдуть. Переднім не дуже. Дорогі мої, потрібно мати відвагу. Потрібно мати відвагу. Потрібно мати віру. Як сказав Господь, так і буде. І коли вони, написано, зайшли, як ноги їх обох стали, і як передніх та задніх стали в воді, вода спинилася валом. Ви знаєте, коли я там був, говорили, ну, різні догадки кажуть. Кажуть, там десь впав якийсь землетрус, камінь, Йордан перекривало, і вода зупинилася. Ну, я знаю, не так. Слово Господнє пише, не так. І коли ми читаємо далі, ми бачимо люди, які там були у Єрихоні, вони теж це бачили. Вони бачили, як вода спинилася валом перед ними. А остальна вода, слово Господнє каже, зійшла аж до Мертвого моря. І стала суха. І вони тоді переходили. Дорогі мої, звичайно, воно не є легко. Воно, знаєте, і переживання, і всякі обставини бувають в нашому житті. Але слово Господнє заохочує нас, щоб ми не боялися. Як ми поклали свою віру, наше уповання на Господа, щоб ми слідували за Ним. І незалежно, яка глибока, яка широка, чи яка бурхлива ріка перед нами, вона є перед кожним із нас. Перед вами і переді мною, перед кожним індивідуально. В нашому житті є той Йордан, який нам потрібно перейти. Нам його потрібно перейти. І сьогодні моє слово до вас, щоб ми в дійсності були відважними. Щоб ми не шукали комфорту, щоб ми не втішалися тим дочасним задоволенням, яке є. Воно добре, коли воно є коло нас. Воно, звичайно, краще їхати, як йти пішки, безперечно. Але питання, куди їхати? Питання, що робити? Питання, як послужити? Як брат казав, за ноги наші не знаю, коли розрахуємося з Господом. А тут машина. Що Господь нам дарував? А що ми робимо для Нього? Дорогі мої, давайте служити Господу з відвагою. Давайте в дійсності з певністю проголошувати нашого Господа Спасителем. Давайте не стидатися цього імені. Тому що в цей день, ви знаєте, багато, я вже також говорив колись на церкві, що Америка дійсності християнська країна. Коли робили опит населення, 78% назвали себе християнами. Ну це ніби приємно, правда? Християнська країна, 70, майже 80% людей рахують себе християнами. Але коли б поставили друге питання для тих християн, як часто ви ходите в церкву, лише 20% ходять в церкву. Воно легко називатися християном, мати імідж. Але навіть серед тих 20, які ходять в церкву, коли поставили питання, скільки з них підтримують служіння матеріально, фінансово, чи платять десятину, дають десятину, лише 5%. Дорогі мої, ми можемо називатися, ми можемо говорити, але слово Господнє заохочує нас, щоб що ми говорили, то і виконували. Щоб не було на нас іміджу, а щоб було в нас відвага, щоб було в нас дерзновіння. І сьогодні це дерзновіння, цю відвагу Господь пропонує тобі. Він пропонує тобі, тому що Дух Святий, тим, яким ти запечатаний на день свого спасіння, Він живе в тобі. І Він має все для тебе, щоб ти міг жити відважно і переможно. Слава нашому Господу! Тому, дорогі мої, давайте будемо ревнувати, давайте не будемо байдужими, давайте в дійсності пильнувати про діло Господнє. Тому що і в цій країні, а тим більше для вас молодь, де ми знаємо декілька мов, де ми можемо зробити багато що. Давайте будемо служити нашому Господу, будемо служити Йому з відвагою, будемо служити Йому з певністю, щоб в дійсності Він був прославлений в нашому житті, як наш великий Бог. Він достоїн всієї слави. Тому давайте зараз подякуємо Йому за цю можливість ще чути Слово Його, навчатися від Нього і прославляти Його в житті нашому. Амінь. Молимось. Аллилуйя, Тобі, Господи, Аллилуйя, Тобі, Господи, переживаю, Господи, в нашій нові. Дякую, Боже, слава Тобі, честі, подяки Тобі, Аллилуйя, Боже, Ти сьогодні говориш до нас, Боже, Ти навчаєш нас, Боже, Ти заохочуєш нас, Господи, щоб ми, Боже, відслужили наші дні на марш, Господи, щоб дійсно ходили перед Твоїм лицем, Боже, ходили в страсті Твого Святому, Аллилуйя, Тобі, Господи, Боже, велика милість Твоя, хвала Тобі, слава Тобі, Аллилуйя, о, Господь, Боже, Ти знаєш це, Господи, Господи, Аллилуйя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господи, благослови, Аллилуйя Тобі, Господи, слава Тобі, Спасителю. Отець неба і землі, Боже, ми перед Тобою стоїмо в нашій молитві, Господь. І я дякую Тобі за цей благоприємний час, Спасителю, де Ти, Господь, говориш до нас Духом Твоїм Святим, Господи, де Ти побуджуєш нашу віру, Господь, Боже, де Ти заохочуєш нас, Боже, до життя, Ісус, до життя праведного, Господи, любящий, щоб нічого в цьому світі не відвело нас, Господи, ні вправо, ні вліво, Спасителю, але щоб ми слідували за Тобою, Господь. Боже, щоб ми бачили, Ісус, як галати, подібно Тебе і того розп'ятого, Господи, перед нашим зором хором постійно, Спасителю, щоб нас не лякали, Господь, ці розлиті води Йордану, Господи. Але ми сповнялися Духом Твоїм Святим, Господь. Ми шукали Тебе, Господи, любящий, щоб ми, Боже, освячувалися, Господи, Боже, бо така воля Твоя, Боже, це освячення наше. Отче любящий, говори до нас, навчай, Спасителю, кому потрібно, Господь, даруй покаяння, Господи, кого потрібно, зміцни, Ісус. Господи, Ти знаєш тих, хто, можливо, знемоглися в вірі, Господь, Боже, розбиті у своїй життєвій дорозі. Отче, Ти є сила, Господь, Ти є підкріплення, Господи, Ти є потіха, Спасителю. Ми просимо, Ісус, хай Дух Твій Святий візьме в уділ кожного із нас, Боже, церкву Твою, Господи, щоб вона була міцною, сильною, Господи, проголошуючи ім'я Твоє і перемогу Твою, Господь, бо Ти звершив перемогу там на хресті Голгофи. І в сьогоднішній день цю перемогу Ти даєш для нас, Духом Святим, Господи. Слава Тобі, Господь! І, Господь, ми прославляємо Тебе, Господи, величаємо Твоє ім'я, Спасителю. Тобі одному належиться вся слава, Боже. Хай Твоє благословіння, Боже, прибуде тут на місцевій церкві, Господи. Ти знаєш, Спасителю, їх потреби. Боже, да будуть вони, Ісус, Боже, подані з небес, Господи. Хай всякі перешкоди, які, Боже, стоять, Ісус, на дорозі, будуть усунені в ім'я Ісуса Христа, Господи. І прийде перемога від Тебе, Спасителю, тому що наша надія на Тебе, Господь. Ти один Бог наш, і немає, Боже, у нас інших богів, але Ти, Господь, і ім'я Твоє, Ісус. Слава Тобі, Господи! Боже, сьогоднішній день відвертаються від цього імені, сьогоднішній день не хочуть чути, Господи, але ми проголошуємо, Боже, ім'я Ісус, і немає іншого імені під небом, тільки Твоє ім'я, в якому знаходиться спасіння. Тому, Спасителю, Боже, використовуй нас, зміцняй нас, Господь, і веди, Спасителю, в своє небесне місто, Господь, Новий Єрусалим, який Ти приготовив для вірних Твоїх. А Тобі, Спасителю, за все хай буде слава, честь, хвала і поклін, як нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Нехай святиться ім'я Твоє, царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Я вас прошу сідати. Ми ще кілька хвилин і будемо залишати це місце, звершимо молитву за потреби, які є в народі Божому. Для нас Господь сьогодні дав такий гарний день, недільний день, день поклоніння для Господа. Брати вже говорили Слово Боже по відношенню сьогоднішнього дня, що ми відзначаємо в'їзд нашого Господа Ісуса Христа в Єрусалим перед тим великим днем, днем викуплення нашого. Днем викуплення нашого через жертву, яка була принесена самим Богом і приготовлена самим Богом, принесена на Голгофі. Я хочу один вірш із Слова Божого прочитати. Ви знаєте, ми його знаємо на пам'ять. Це з молитви мужа Божого Моїсея. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Я цей вірш хочу оставити для себе і для вас на ці дні, які перед нами. Навчи нас лічити отак наші дні. Цей чоловік, Моїсей, мав право сказати такі слова. Навчи нас, Господи, так аналізувати кожний день прожитого нашого життя. Так переглядати кожний день прожитого нашого життя. Щоб ті дні попередні, які Господь нам буде давати, щоб ми їх мудро жили. Ви розумієте? аналізувати кожний день прожитого життя, я його прожив, я його аналізую, я його переглядаю і дивлюсь, отут неправильно, отак неправильно. Боже, поможи мені, вирівняй мою дорогу, дай мені мудрість. Хай це буде для вашого роздуму. Я повторю ті оголошення нашого розкладу на святкові дні. Завтра буде молодіжне служіння, молитовне молодіжне служіння. Брати і сестри, перед четвергом ми не маємо уже більше служіння. Якщо ви хочете щиро помолитися іще на цьому тижні, приходьте завтра на молодіжне служіння і разом з вашими дітьми моліться, поклоняйтесь, і сповідуйтесь, і прославляйте Господа. В четвер ми маємо особливе служіння «Вспомин смерті Господньої» і «День поста». В п'ятницю в нас теж молитовне служіння і «День поста». І ті, хто не мали можливість бути учасниками в заповіді Господній в четвер, вони будуть мати можливість бути учасниками в п'ятницю. В неділю в нас служіння зранку з 8 години, друге служіння з 4 години після обіду. В понеділок з 10 години і з 7 години вечора. І вівторок ми теж будемо мати богослужіння з 7 години вечора. В середу богослужіння, я думаю, в нас не буде. То вже з неділі, в середу в нас богослуження не буде, а в п'ятницю буде молитовне богослуження. Я думаю, що я сказав, повторив наш розклад, і він є зрозумілий. Я читаю ось ті потреби, які написані в записках. Дорога церква, просим молитися за нашого сина по-російськи, чтобы Бог открыл ему путь спасения и освободил от зависимости. Мама просить. Дорога церква, прошу помолитися за мого брата Колю. Він в важкому стані, хворий, щоб Господь зняв болі. І за племінника хворого віримо в молитву. Сестра просить. Дорога церква, помоліться, будь ласка, за нашу донечку Вікторію. Її болить голова. Дякуємо за молитву, батьки. Пожалуйста, помолитесь и молитесь за мир, так как мы сейчас живем в небезопасное время. Молитесь за Украину, за Израиль, за Соединенные Штаты Америки, за миссионеров и за гонимые церкви, за свидетельство Иисуса Христа. Може, ще хто має слово? Будь ласка, ви можете сказати. Вас багато говорить? Ні, ні. Якщо не багато. Брати, не 10 хвилин, 2 хвилини. Брати і сестри, коротеньке ще оголошення. Готується поїздка в Ізраїль. І я знаю, з вашої церкви вже мені телефонували деякі люди, які бажають поїхати, тому сьогодні я тут. Є таке невеличке оголошення, я думаю, тут воно у вас буде висіти, зможете почитати. Також, хто зацікавлений є, ви сьогодні можете підійти до мене, є детальний розклад, деякі місця, де ми будемо відвідувати, що ми будемо робити. Це є два тижні, поїздка на 2 тижні, із 1 вересня, з 1 сентября, September 1st. 2 тижні. Добре дуже для молоді, тому що якраз в коледжах ще не вчаться вихідні, і багато молоді також хоче їхати. Кількість місць обмежена. Це є 2 країни. 2 країни – Ізраїль і Йорданія. Чи буде ще колись така можливість зробити, не знаю. Минулого року ми їздили на весну, цього року на весну, бачите, важко було щось навіть планувати, тому що ситуація там неординарна. Тому, вдалося нам зробити на осінь. Чи ще будуть поїздки, не знаю. Так що, хто цікавиться, будь ласка, можете підійти. Вартість поїздки – це 2 тижні, вартість поїздки – 3 тисячі. Це включено і переліт, проживання, відвідування всіх місць, там входні, платні входи, проживання в готелі, сніданок, динер, все-все включено. Тобто повністю, як кажуть, по курортах all-inclusive. Тому, хто зацікавлений, для молоді, можливо, хто хоче хрещення приймати. Якщо є таке бажання, ми вже там хрестили в Йордані. Якщо ваші служителі на то дадуть згоду, то ми і те можемо зробити. Можливо, ваші служителі зацікавляться. Хай Бог благословить. Хто хоче, будь ласка, підходьте до мене, я дам більш детальнішу інформацію. Дякую. Дякую. Прошу встати для молитви. Святий Боже, святий вічний, святий всесильний і всемогутний. Слава Тобі. Слава Тобі, що Ти є наш Господь і Ти є наш Спаситель. Слава Тобі. Слава Тобі за Твою велику доброту, яку ми бачимо в нашому житті. О, вічний, добрий Господі, слава Тобі, слава Тобі. Наш любий, добрий Боже, ми дякуємо Тебе, що для нас відкрив Ти правду Твою, Ти відкрив себе. І Ти відкрився для нас через Твоє святе божественне Слово, яке Ти дарував для нас із Твоєї любві, із Твоєї милості для нас. Ми дякуємо Тебе, що прийшов Ти до нас людей в тілі людини, щоб ми Тебе зрозуміли, і Ти нас, і Ти на цій землі жив, а потім Ти був розп'ятий за нас, взяв нашу вину, наш гріх на себе, щоб нас звільнити, щоб нам дати свободу. Господи, ми дякуємо і славимо Тебе. Наш любий, добрий Господи, і за цей недільний день ми Тобі славу заносимо, що Ти даєш такий добрий час для нас. Святий Боже, і ось ці потреби, які були прочитані перед Тобою, і ті, які не висказані, а вони є в серці, в душі, ті переживання. Господи, подивися Ти милостиво. Ти бачиш цю просьбу за того сина, який вибрав ту неправильну дорогу, яка закінчується загибеллю. Яви милість Ти над ним. Ти бачиш, Господи, того хворого брата і того племінника. Ісус, Ти є Бог всемогутній і всесильний, щоб оздоровляти. Нехай буде милість Твоя проявлена для оздоровлення. Вічний добрий Господи, і ту Вікторію, про яку просять, бо її голова болить. Боже святий, Ти болі видали. Ісус Христос, Ти наш Бог, Ти є наш Цілитель, Ти є наш Господь. Слава Тобі, що Ти даєш нам право приходити до Тебе з усіма нашими потребами і переживаннями. Ми поклоняємося і величаємо Тебе, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.